У холодний зимовий день потішили українок яскравими квітами та солодощами. Так, у Хмельницькому активістки Асоціації мусульманок відзначили день хіджабу – традиційного ісламського жіночого вбрання. Щоб поділитися, по-перше, своєю радістю, що у нас є такий день, і хочемо показати, що ми тут є, що ми тут живемо, і хочемо показати, що вони нас не боялися, що ми привітні, що з нами можна товаришувати, і що загроза не від хіджабу, немає ні від самої мусульманки. Перехожі жінки на презенти реагували з усмішкою та про свято чули вперше. Переконували, з повагою ставляться до інших релігій та традицій. Ні, не знала, чесно, не знала. Я мирна людина, до всіх мирно і спокійно відношуся. Я вважаю всіх, люблю. І в тому числі і це. Кожна людина має право вибрати своє в те, що вона вірить. Окрім квітів та солодощів, мусульманки коротко розповідали перехожим українкам про значення хіджабу. Серед активісток і пані Аміра. Вона народилась у сім'ї християн, але 5 років тому прийняла іслам. Жінка каже, до цього рішення її ніхто не підштовхував. Вирішили змінити релігію, бо вона їй найбільше до душі. А тут є, що ти робиш, навіщо ти це робиш, що буде за це, не за це. Тому мені сподобалося, що є конкретика. І крім того, дуже сильно відрізняється культура. Тобто культура як і дітей до батьків, так само чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Тобто є розуміння в цьому плані, що це таке, як має бути. Додає, часто люди думають, що мусульманок змушують носити хіджаб проти їхньої волі. Однак переконує, це не примус, а усвідомлений вибір і право ісламської жінки. До того ж, носити його постійно не обов'язково. До прикладу, в родинному колі чи в жіночому колективі голову не прикривають. Це як прикраса наша, тому що ми захищаємо себе. Ми як жемчужина для чоловіка, тому що ми тільки показуємо це перед чоловіком своїм. Тому це хіджаб – це гордість наша. Загалом символічну акцію дарування квітів в Україні проводять ще з 2013 року. Цьогоріч захід провели ще в 11 містах України, зокрема в Києві, Одесі, Харкові, Запоріжжі та Дніпрі. Хмельницький долучився у 4-те. Ірина Тарадай, Олександр Мальников, Максим Різнік. Новини, 33-й канал.